Пане Олеже, мене, наприклад, в сьогоднішньому дні і в сьогоднішніх подіях вражаючи не найбільше це недопуск журналістів, попри те, що можна допускати журналістів, якщо вони перед засіданням подають клопотання. І журналісти телеканалу НТА про такі свої наміри заявляли прес-секретареві, втім їм пояснили, ковід нікого не допустять. І трансляції також не буде. Якщо немає чого приховувати, то чому не пустити журналістів? Чому цей процес не показати всім? Чого боїться темрява? Темрява боїться одного – світла. І хто такі журналісти? Це люди, які можуть підняти занавіс, це люди, які можуть пролити світло. Тому дуже вигідно проводити такі політично вмотивовані переслідування, політично вмотивовані судилища за закритими дверями, щоб ніхто не знав, щоб ніхто не бачив і щоб ніхто не чув. І тому саме з цих міркувань я переконаний, хотіли зробити це засідання закритим і не допустити туди людей. Чи їм це вдасться? Можливо, десь в іншому місці. Може, це би і вдалося. Я переконаний, що львів'яни ніколи цього не дозволять. Тому що львів'яни стоять на стороні України. Львів'яни стоять на стороні правди. І львів'яни точно прийдуть і будуть вимагати, щоб кожна людина, якій болить, яка цікавиться, яка розуміє, що завтра це можуть прийти в домівку до кожного. Це сьогодні просто справа зійшлась на Марусі, на Софії. Завтра може бути будь-хто на цьому місці. І якщо не зупинити їх сьогодні, то завтра вони можуть постукати в двері кожного львів'янина, кожного українця. Тому такі речі повинні бути відкритими. Такі речі повинні проводитись в присутності людей. Тому що люди дуже чітко знають. Ну, а то, що темряви ніколи у Львові не буде, це 100%. І Львів завжди був і є на стороні світла.